Доброго дня всім. Ще раз хочу вас привітати, всю прокурорську спільноту, з святкуванням 30-річчя органів прокуратури. Вважаю, що дуже цінно було те, що поряд із спілкуванням проводиться такий значний форум на тему протидії корупції, тому що ми розуміємо, що це явище, яке потребує об'єднання всіх зусиль. Ми розуміємо, що будь-яка сфера, про яку в тому числі я буду сьогодні говорити в своїй доповіді, вона потребує об'єднання і органів досудового розслідування, і органів прокуратури, і суду. Тільки таким чином ми можемо дійсно говорити про реальну протидію корупції в Україні. І, власне, взаємодія з міжнародними партнерами, вона тут займає ключову роль. Ми бачимо, і я, на відміну від попередніх доповідачів, більше скажу про ті проблеми, ті наративи, які я, як міністр, ставлю органам досудового розслідування, які працюють в системі внутрішніх справ, а саме органам Національної поліції, в першу чергу. А також питання, власне, побороти побутову корупцію, яка є сьогодні також проблемою. Але ми бачимо, є дуже вдалий міжнародний досвід, в першу чергу це цифровізація послуг, яка сьогодні є, як на мою думку, дуже успішною в Україні. І тут можна згадати ті країни, в яких ми навчалися в попередньому періоді, зокрема це країни Прибалтики, Естонія. Але багато в чому я переконаний, що сьогодні ми можемо вже і ділитися тим досвідом, який в нас є. Зокрема, я переконаний, що питання цифровізації і в тому числі цифровізації, про яке сказав Максим в попередньому своєму доповіді, власне, і кейс, електронне кримінальне провадження, стане суттєвим кроком вперед в протидії проявам корупції в Україні. Щодо конкретних кроків, які я як міністр бачу в цій сфері, це, звичайно, питання відділення особи, яка надає державні послуги, і громадянина, який хоче їх отримати. Якщо ми чим більше відрізаємо цей зв'язок, віддаляємо цю дистанцію, робимо її більшою, тим менше корупції буде зустрічати наші громадяни, і ми, власне, будемо говорити про реальні результати боротьби з корупцією. Міністерство внутрішніх справ на сьогодні стрімко розвиває цифрові технології, і ті цифрові ID-картки, закордонні біометричні паспорти, які сьогодні можна отримати і вже побачити їх, як в додатку діє, вони дають можливість без проблем і без корупції отримати відповідні документи. Також можна фактично онлайн отримати, наприклад, через чергу, місце в черги. Користуємося електронним кабінетом водія, це, власне, стало візитівкою сервісних центрів МВС України. Я, як міністр, ставлю мету для сервісних центрів – це безпроблемне, законне отримання водійського посвідчення, як мету номер один, яка має бути реалізована протягом 3 місяців. Одна з кроків, яке ми також бачимо, це отримання довідки про судимість, де ми бачимо, на сьогоднішній день є проблеми. І протягом 2-3 тижнів ми вже бачимо можливість надання цих довідок фактично онлайн. Тобто особа може миттєво отримати витяг з реєстру, а особа, яка перевірятиме це через QR-код, може також це перевірити чинність відповідної довідки. Таким чином ми також робимо крок на зустріч протидії корупції. Одним з сфер, яке також є досить корупційною, це контроль за обігом зброї в Україні. Ми прийняли єдине правильне, мені здається, рішення створити електронний реєстр зброї та її власників, які ми презентуємо на початку наступного року. І це та сфера, яка викликала дуже багато зауважень протягом багатьох років. Я думаю, що це буде спочатку дослідна експлуатація протягом кількох місяців, а вже в березні-квітні цей реєстр запрацює повноцінно, і власники зброї можуть
без проблем продовжувати дозволи, отримувати дозволи. І я переконаний, що це скоротить надзвичайно велике питання щодо корупційних ризиків в цій сфері. Тобто основним питанням це, звичайно, є створення чітких і прозорих правил отримання послуг громадянами, що є ключовою в сфері протидії корупції. Крім того, звичайно, основним органом, який я не можу сьогодні не згадати, це органи Національної поліції України, які, власне, безпосередньо виявляють та припиняють корупційні прояви. З приводу такої форми латентного збагачення, як корупція, протягом останніх 2 років, неповного 2021 року і повного 2020 року, задокументовано 855 фактів отримання неправомірної вигоди. 601 особа повідомлена про підозру. Задокументовано отримання посадовцями неправомірної вигоди на загальну суму понад 54 мільйони гривень. Одною із тем, які ми сьогодні особливо приділяємо уваги, це після запровадження ринку землі в Україні є зловживання, які ми спостерігаємо в цій сфері. І, зокрема, яскравим прикладом результативної роботи Національної поліції стало документування факту одержання неправомірної вигоди в розмірі 4 мільйонів гривень президентом Національної академії аграрних наук України за звільнення директора одного з державних підприємств. Таким чином ми бачимо конкретну мотивацію органів досудового розслідування працювати в цій сфері, але я розумію, що без взаємодії в цій сфері всіх органів правоохоронних і органів правосуддя, до яких сьогодні належить прокуратура і суд, зробити це неможливо. Тому, використовуючи цю можливість і нагоду, я звертаюся до всіх моїх колег з тим, що ми дійсно могли зосередити наше спільне зусилля в протидії цьому негативному явищу. Крім того, звичайно, ми, Національна поліція, Міністерство внутрішніх справ, координуємо свою діяльність в протидії незаконній корупції з Інтерполом і Європолом. В нас є відповідна програма антикорупційної ініціативи Європейського Союзу в Україні, яка допомагає і в навчанні організації протидії цим явищам, а також надає конкретні практичні навички. Фактично, ключовий меседж, який сьогодні я би хотів донести, це, звичайно, є координація між нашими інституціями, лише яка може надати і привести до спільного результату у протидії такому негативному явищу, як корупція. Дякую за увагу.